клінічні дослідження, але людина, казахський журналіст, судячи з прізвищем, з якимось українським сентиментом, не були там зміняли на цьому місці, але там, ну, звісно, що нам ніхто цього не казав. А він розмовляв, він встиг порозмовляти з аксакалами, носіями цієї от місцевої традиції. Йому, але потім він видали заміж за якусь, ну, місцеву казаху, і на цьому, власне, все.